170 учасників та понад 20 музичних і танцювальних колективів, а також гуцульська вишивка і середа бринзи – традиційні елементи гуцульського дійства. Учасниця свята Марія Микачук представила гуцульське убрання нареченої. Тепер на молоді це не зенка, це дуже давня вишивка. І так само такий рушник у нас. На голові чільце, пасочки. Саме головне, такий молодої, що свідчить про те, що дівчина дочекала цього весілля, це віночок. Оце саме верхня оця частинка така. Ну і молодого ще треба. Народна майстриня з Верховини Галина Куташчук представила гуцульські прикраси та літературу про гуцульщину. Гуцульські сілянки, котрі виготовляю власноручно, гердани, такі вже сучасні прикраси, ну і література, котрою славиться Верховинщина. І зараз якраз є нове видання писанка, котра вийшла нещодавно, таки з цього дня. Так що можете погортати свіжий такий альманах, котрий вже у другий виходить. Про музикально-танцювальне наповнення свята розповіла начальник відділу культури і мистецтв Верховинської райдержадміністрації Оксана Коломійчук. Гуцульський танець, гуцульську співанку, гуцульську автентичну убирю і, звичайно, гуцульщину в цілому. І майстри, які показують своє мистецтво, як вироблення кожухів, баршівок, ліжників, тобто все, що наші гуцули предки передали нам, ми сьогодні презентуємо в обласному центрі міста Івано-Франківськ. День гуцульської культури проходив з метою популяризації кращих зразків автентичного мистецтва, обміну досвідом, знайомства з музичною культурою та звичаями гуцулів. Олександр Букатюк, Дмитро Самарський, ЮА «Карпати».